Так вже сталося, що в більшості засобів масової інформації владу або беззастережно лають, або навпаки нахваляють. Все залежить від політичної орієнтації того чи іншого засобу масової інформації. Ми ж не будемо займатися ні тим, ні іншим. Наш наступний сюжет – про установу, яка керує справами найвищої посадової особи України. Президент України уособлює собою верховну владу в державі, а його адміністрація – це фактично господарство першої людини в країні. В давнину це називалося б монаршим почтом, а працівники апарату були всі без винятку шляхетного походження. Сьогодні, аби працювати поряд з президентом, титули та родовід не потрібні. Треба просто бути професіоналом вищого гатунку і знати, в чому сьогодні полягає основне правило управління державою. Інформація завжди грала велику роль в управлінні і впливі на ті чи інші процеси. А сьогодні, коли світ переходить до інформаційних технологій часто, навіть до того стану, який часто називають інформаційним суспільством, тим більше це актуалізує проблему. Так, аби приймати виважені рішення, які ні в якому випадку не нашкодять інтересам країни та інтересам її громадян, треба бути компетентним в усіх питаннях. Та чи може хоч яка людина в світі знати все, навіть якщо вона – президент великої країни? Шкода, але можливості людські обмежені. Проте вирішувати проблему поінформованості необхідно. А тож створюється при президентові Координаційний комітет з розробки інформаційного простору. І цілеспрямовано проводяться серйозні роботи в галузі збору інформації на рівні адміністрації президента, обласних адміністрацій та інших владних структур. Головним атрибутом цієї діяльності, звісно, річ став комп'ютер. Електронний зв'язок з'єднує комп'ютерну мережу адміністрації з мережами Кабміну та Верховної Ради. Крім цього, всі обласні адміністрації сьогодні вже оснащені комп'ютерною технікою та мають безпосередній зв'язок з мережею адміністрації президента. Це важливо не тільки, між іншим, для підвищення ефективності управлінської роботи, а й для здешевлення апарату управлінського. Тому що наявність комп'ютера дозволяє виключити певну частину працівників, які повинні обробляти цю, якби не було комп'ютера, інформацію, писати якісь довідки і тому подібне. Отже, пильний платник податків може заспокоїтись. Комп'ютеризація апаратів владних структур – це не просто данина моді. Хоча і про раніше згадані переваги не варто забувати. Та головне – це, напевно, все ж таки господарське відношення до бюджетних коштів. З вирішенням проблеми максимально повного збору необхідної інформації постає завдання її аналітичного узагальнення. Тому що сама по собі інформація, розумієте, це, як кажуть, не завжди товар. А от інформація узагальнена в певних висновках, в певних судженнях, в певних рекомендаціях, то це вже той ступінь, так би мовити, інформаційного товару, який може бути придатним для використання і може ефективно використовувати. Питанням збору та аналізу інформації займається спеціальний підрозділ управління внутрішньої політики. Фахівці ретельно вивчають всі аспекти проблеми та готують узагальнюючі висновки. Тож громадяни держави можуть бути певні. Рішення, що його прийме по тому чи іншому питанню президент, буде максимально коректним. А ми, побувавши в гостях в адміністрації президента, зробили свій узагальнюючий висновок. Ходову аксіому про те, що світом володіє той, хто володіє інформацією, тут засвоїли чітко –